Вітаю! В переробному виробництві Вінниччини стратегічною є харчова галузь. В структурі всієї реалізованої продукції минулого року вона складала майже 70%. Ця тенденція простежується і протягом поточного. Восени індекс виробництва зростає за рахунок роботи цукрових заводів. Цього року вони першими розпочали сезон цукроваріння в Україні. За кількістю солодкої продукції, яку вже виробили на сьогодні, можна прогнозувати – внутрішній ринок буде повністю забезпечено. Також вагома частка піде на експорт. Про очікувані результати та перспективи галузі дивимось далі. Цього року в Україні запрацювали 39 цукрових заводів. По одному в Сумах, Тернополі, Львові, Миколаєві та Чернігові. По два підприємства в Кіровограді, Житомирі, Черкасах і на Волині. Чотири у Харкові. Найбільшу кількість цукроварень по 5 запустили в Київській, Полтавській і Хмельницькій областях. А лідером історично залишається Вінниччина. Минулого року в нашому регіоні виробляли цукор 6 заводів, а цього сезону запрацював ще один. Це Соколівський цукровий завод, Крижопільський район. Це сьоме підприємство, яке теж зараз працює. У Вінницькій області доведена квота по виробництву цукру, і вона становить 384,9 тисяч тонн. В минулому році шістьма підприємствами Вінницької області було вироблено 435 тисяч тонн цукру. Є такі напрацювання, що дійсно власники, будемо казати, Соколівського цукрового заводу, йшли такі розмови про те, що дійсно вони планують у виробничому сезоні 2018 року також запустити в Чернівецькому заводі Моївський цукровий завод. Дабо Бог, щоб дійсно вони вклали на відповідні ресурси в його модернізацію, бо він не працює з 2014 року. Речі малі кошти, дійсно, щоб він запрацював для тієї території. Там можна створити, як говорить, цей сировинну зону. Є збережені у нас і ще ряд цукрових заводів, той самий Капустяни Тростянецького району, який законсервований. Та сама Кирна сільського Тучинського заводу, які в перспективі, може, і ті цукрові заводи запустяться. Цього року в області більше заклали площ під цукрові буряки, ніж минулого. Та погода не сприяла бажаній врожайності. Вона знизилась на 33 центрів з гектара. Сировину на цукрові заводи Вінниччини завозять також з інших регіонів. Виробники зорієнтовані на вітчизняний та міжнародні ринки. Цього року, як і попереднього, внутрішнє споживання буде забезпечено. Внутрішнє споживання цукру передбачено на рівні 1,2 мільйона, а прогнозується виробити його майже 2 мільйони тонн цукру. Питання рентабельності в умовах здорожчання енергоносіїв для виробників харчової продукції залишається актуальним. Цукроварні та інші підприємства поступово переводять на альтернативні види палива. На окремих заводах вже повністю відмовились від використання газу. Перехід на тверде паливо потребує і встановлення сучасних очисних споруд, адже є чимало нарікань від населення про забруднення повітря шкідливими викидами. Всі власники цукрових заводів, також ті ж виконавчі директори, які працюють весь колектив, які на цих всіх заводах, всі вони працюють над тим, щоб провести модернізацію даних цукрових заводів, вкладаючи малі кошти в модернізацію, і дійсно, щоб вироблялась відповідна кількість цукру. Якщо раніше ми будемо казати, що на Вінниччині всі знають, скільки працювало цукрових заводів, але їхня потужність була переробка там 1000 тонн буряка, там до 2000 тонн за добу, то зараз після проведення модернізації цукрових заводів є такі заводи, які переробляють до 7-8 тисяч цукросировини за добу. Відповідно, вкладені великі кошти, але теж в певну відповідних обставин щодо енергоносіїв було приділена велика увага також переведенню цукрових заводів Вінницької області, наприклад, на альтернативні види палива, в зв'язку з тим, що газ подорожчав. То такі цукрові заводи, як Гайсінський, вони 100% перейшли були на виробництво цукру, на альтернативні видки, як вугілля. В поточному році вони запровадили ще нову технологію, ще одну – це пелети. І практично в виробничому сезоні газу вони не використовують. Томашпільський цукровий завод Зеленої долини, він також 50% використовує газу, 50% використовує твердого палива. Крижопільський цукровий завод, він теж 50% використовує тверде паливо, вугілля, 50% газ.
Інші підприємства харчової галузі, які змогли закріпитися на внутрішньому ринку та шукають можливості виходу на міжнародні, забезпечують стабільні показники виробництва на Вінниччині. В області працює півтора десятка потужних молокопереробних заводів і стільки ж малих. Їхня продукція також експортується за межі України, потребує сировини високої якості. На сьогоднішній день ціна середня по Вінницькій області молока першого, тут будемо казати, це від сільськогосподарських підприємств, середня по області становить 8 гривень 60 копійок. Якщо взяти таке молокопереробне підприємство, як молочний завод «Рошен», то в них вже ціна пішла за 9 гривень до 10 гривень за літр. Дійсно, молока вищого гатунку чи навіть екстра, там же ціни навіть і вищі. Закупівельні ціни на молоко від населення, воно, будемо казати так, більша частина його є другого сорту, то вона на сьогоднішній день становить 5 гривень 60 копійок. Левову частку молока виробляють в домогосподарствах Вінниччини. Посприяла більшій зайнятості населення програма відшкодування коштів за придбання індивідуальних доїльних установок. Два роки назад відшкодовувалось 50% вартості за доїльне обладнання тим домогосподарствам, хто утримав 5 і більше корів. Але наче велика кількість жителів нашої області звертається, що не кожен може утримати, будемо казати, 5 корів. Було прийнято рішення керівництвом області, прийнята була програма, де йдуть відшкодування закуплені доїльні апарати тим домогосподарствам, які утримують 3 і більше корів. І у 2016 році в обласному бюджету було передбачено 1 мільйон гривень, і відповідно цей 1 мільйон гривень пішов на компенсацію цих витрат. Вартість доїльного апарата, якщо взяти 2016 рік і в поточному році, бачимо по тих всіх відповідних документах, які несуть приватні особи, які отримують корів, від 6 до 14 тисяч, це в залежності від виробника даного обладнання. І от 50% вартості його відшкодовується. І також відшкодовується з обласного бюджету ще холодильне обладнання, опять же, для приватних домогосподарств. Вінниччина серед інших регіонів України лідирує з виробництва молока і м'яса. Тож на території регіону зосереджена найбільша чисельність підприємств харчової галузі. Збільшено виробництво м'яса великої рогатої худоби на 2,4%. М'яса свиней свіжого і охолодженого на 7%. Свійської птиці збільшено майже в два рази виробництво. Ковбасних виробів на 6,9%. Соків фруктових та овочевих на 15%, також олії соняшнику і нерафінованої на 20%. Прямі інвестиції, будемо казати, з різних країн світу в харчову і переробну промисловість області за перше півріччя 2017 року склали 13 мільйонів 190 і 30 тисяч доларів США. На Вінниччині велика кількість м'ясопереробних підприємств, більше 60 малих і середніх цехів та 6 потужних комбінатів. Відповідальні виробники закуповують переважно якісну вітчизняну сировину, адже від цього залежить кінцевий результат. За 1 кілограм свинини живої ваги вже ціна була дійшла до 50 гривень. Закупівельні м'ясопереробні підприємства в нашій області, зараз вона там на декілька гривень менше стала. І так же само на Яловичину ціна була від 35 до 40 гривень. Відповідно, це все падає далі із живої цієї ваги, треба зробити м'ясо, а з м'яса треба зробити той чи інший продукт, чи ту саму ковбасні вироби. Виробники харчової галузі балансують між собівартістю виробництва, цінами на сировину та енергоносіїв, необхідністю модернізації підприємств, усучаснення технологій та кінцевими цінами на виготовлену продукцію. Адже платоспроможність населення в Україні падає, а значна конкуренція на внутрішньому і зовнішньому ринках вимагає високої якості. Запроваджують такі системи, як ХАСП, такі системи, як ІСО, на виробництво, де дійсно йдуть під європейські стандарти. Ну і ми вже бачимо, що ті самі азіатські держави, які бачать, що якщо підприємство експорту орієнтоване на Європу, або навіть якщо продукція вже далі пішла і невеликій кількості на Європу, то тоді є великий попит їх і до цих підприємств, щоб експортували і в азіатські країни, коли вже мають відповідну якість даної продукції.
Вінниччина традиційно представлена в харчовій галузі України і спиртовими заводами, горілчаним виробництвом та безалкогольними напоями, переробкою плодово-ягідної продукції. І найбільше виробників задіяні у борошномельній, круп'яній та хлібопекарській справі. 70 цехів та 5 великих підприємств забезпечують населення хлібобуличними та кондитерськими виробами. Сьогодні виробництво продукції першої необхідності вимагає стабільної економіки, державної підтримки сільгоспвиробників для здешевлення сировини та сприяння виходу на міжнародні ринки. Наразі в інших країнах з продукції харчової галузі найбільшим попитом користуються наші олії та жири рослинного і тваринного походження, молоко та молочні продукти, зокрема вершкове масло і сири, яловичина, м'ясо птиці, цукор та зернові культури. Виробники цієї продукції та інших товарів переробки в постійному пошуку вільних ніж на європейському та східних ринках, налагоджують партнерські стосунки на інших континентах. Ми ж сьогодні завершуємо наш випуск. До зустрічі за тиждень.